Я вас на перший раз хочу вам сказати, що я в вашому домі молитви дуже гарно спав. Знаєте, кажуть, що ніде так добре не спиться, як в домі молитви. Це було після семінару. Ми там на другому поверсі спали, ми були делегація з Полтавщини, і це було нам тут дуже приємно. Я дякую Богу, що можу бути сьогодні в вашій церкві. Я навіть не думаю, я просто хотів прийти помолитися. Але брат Ростислав, ми вже, слава Богу, не знаю, скільки вже не один рік знайомі, як разом співпрацюємо, запропонували. Я тільки поділюся, може, коротеньку свідченням. Я народився в місті Львові. Я дякую Богу, що я вже в четвертому поколінні є той, який повірив теж Ісуса Христа. Мій дід, він був пастором церкви, мій батько теж був пастором. І з самого дитинства мій батько завжди мене вводив в братську раду. І от пастор наш, який нараз сказав, як виросту, що ким будеш, я завжди казав, як мій батько, буду проповідником. І ось, коли мені виповнилось 18 років, я з міста Львова поїхав на один місяць на Полтавщину. І, ну знаєте, тобі 18, багато романтики, ой, так, ну все так гарно. І ми просто роздавали Євангелії на Полтавщині, в місті Миргороді. Роздавали Євангелії і поїхали додому у Львів. І ті, які почали читати Євангелії, взяли та й покаялися. Ми навіть не думали ніякі церкви відкривати. Вони покаялись, почали дзвонити в Львів і кажуть, оті молоді хлопці, які приїхали, ми хочемо, щоб вони церкву відкрили там. Ми не хочемо бути в світі. Ну, знаєте, другий раз, як ми їхали, то вже романтики не було, бо вже не знали, наскільки їдемо. І коли ми приїхали другий раз, я пригадую, це вже був кінець літа. Це був 1992 рік. Дуже прекрасний був рік, гарно люди слухали Слово Боже. І проходив з півроку часу, я пригадую, як одного вечора Дух Святий мені задав таке питання: Володя, а ти готовий свою юність посвятити мені? Знаєте, що я йому казав? Господи, ну тільки не в мої плани, ти, Господи, туди вмішуйся, можна я сам? Коли ти молодий, повний сили, здоров'я, перед тобою все впереді, і ти думаєш, що вибрати? Знаєте, мені так жалко, коли сьогодні не раз деякі молоді люди думають, що служіння Богові це сьогодні не є прибуткове, це сьогодні не є. Дійсно, ти багато чого не приобретеш на цій землі. Може, ти будеш бідніший, може, ти будеш скромніший. І знаєте, в цей вечір я стояв перед Богом. Я згадав, як здивалися над моїм дідом, як здивалися над моїм батьком. І в цей вечір я зробив посвячення. Я сказав, Господь, я готовий свою юність посвятити тобі. Це нелегко було. Ви знаєте, на сьогоднішній день нелегко, люди спасаються. І так возишся з тими 4-5 людьми, і думаєш, Господи, що з того все вийде? Але Господь спасає, не я. І Господь собі почав спасати нових душ. На сьогодні місці миру в церкві більше як 150 чоловік. Потім до нас приїхав Іван Зінчик, він подивився на ту всю працю, яку ми робимо. Він каже, чи ви б не могли поїхати на мою батьківщину, на Чорнухи? Ми почали їздити в Чорнухи. Потім почали їздити в місто Пирятин. І так почали їздити. І на сьогоднішній день я дякую Богу. Коли я приїхав, було тільки 7 церков, вже ми маємо на Полтавщині аж 47 церков. І я дякую Богу, що мені нічим хвалитися. Я пригадую був час, коли я приїхав в Львів і кажу, привіт від моєї церкви з міста Миргорода. Воно так гарно звучало. Ну, я прийшов в братську, один старенький такий брат підійшов, каже, а ти що за неї вмирав, що вона вже твоя? Я зрозумів, що я неправильно сказав. А я зрозумів, скільки я буду на цій землі, нічого я не буду робити свого.
Все, що я буду робити, все, що ми робимо, ми продовжуємо розпочати Ісусом Христом. Алілуя! І нам нічим хвалитися. Вся слава Ісусу. І вся слава Ісусу. І я дякую Богу, що по сьогоднішній день я можу їздити по тих всіх церквах. І я собі запозичив таке слово, колись до нас приїжджав Борис Порфирович, це ваш брат. І він мені гарне таке слово, бо сказав, я є не храмовий, а польовий проповідник. Я собі теж запозичив це слово. І по сьогоднішній день я є такий польовий проповідник. Я дякую Богу, що навіть в тому Пирятинському районі, де я зараз поселився, більше я живу, я зараз почав їздити в місто Гребінку, там теж зараз є церква відкрилася, в місті Пирятині, і навколо вже більше як 6 церков ми маємо. Зараз я приїхав в Київ, зустрічаю делегацію молоді, 25 чоловік, ми їздимо з села в село, ми їздимо, євангелізуємо, з дітьми працюємо. І тому то мені так і приємно сьогодні сказати, що на цій землі немає більшої радості, як бути в руках Божих. Алілуя! Але хочу вам залишити Слово Боже. Я спішу. Я хочу вам зараз залишити Слово Боже. Давайте ми всі разом відкриємо Євангеліє від Івана. Євангеліє від Івана, 20 розділ. Євангеліє від Івана, 20 розділ. Будемо читати 21 вірш. Я попрошу, щоб ви всі відкрили зараз це місце Слова Божого. Євангеліє від Івана, 20 розділ і 21 вірш. Тоді знову сказав їм Ісус, мир вам, як Отець послав мене, і я вас послав. Я хотів би, щоб ми зараз всі гарно ще раз подивилися на це місце Слова Божого і вклали в своє серце. Я хотів би, щоб сьогодні кожен із нас ми згадали, що на цю землю наш Ісус Христос, Він був посланий своїм Отцем Небесним. Отець Небесний послав свого Сина на цю землю. І все, що Ісус Христос зробив, оце посланництво, яке Батько йому дав, Він завжди в ньому був. І ми читаємо, він казав, все, що я бачу в Отця, все, що я чув від Отця, я це вам говорю, я це творю. І все, що Ісус Христос на цій землі робив, Він був у посланництві свого Отця Небесного. Але ми читаємо, що наш Ісус Христос говорить, як Отець послав мене, і далі ми читаємо, що Він говорить, і я вас посилаю. Я впевнений, що сьогодні кожен тато і мама, їх є одна молитва, Господи, дай, що мої діти часом в світ не пішли. Ну скажіть, не така молитва, а? А в Ісуса Христа одне, Господи, хто піде в світ? Проблема. Повірте, набагато краще сидіти в домі молитви, мені спасення, радуватися Господу. Це набагато краще сьогодні, легший варіант. Це не є такий унизительний варіант. Я пригадую, коли в місті Миргороді одного разу зібралися п'яні мужики, дивляться на мене і каже, послухай, ти от сюди приїхав з Львова, та ти є Бандера. А взагалі ти не тільки Бандера, ти є Шаштунда. Ти є трутень для нашого общества. Може, хтось улыбнувся, але мені тоді були не до улыбки. Вони всі п'яні. Але я дякую Богу за Дух Святий. І в той час Дух Святий проговорив моє серце. Я кажу до них, дорогі батьки, скажіть, будь ласка, а чи може бути волик без трудня? Хто пасікою займаєтесь, ви знаєте, що без трудня волик не може бути. Я хотів, щоб сьогодні кожен із нас ми взяли в серце оце слово від Ісуса Христа. Ісус, Він сьогодні хоче тебе і мене послати. І я хотів би, щоб ми сьогодні запам'ятали. Якщо сьогодні я кажу на мені Дух Господній, згадайте, коли Ісус Христос був прийшов в синагогу, йому подали велику книгу про Ісаї, він відкрив і почав читати, на мені Дух Господній, мене Він послав. Якщо сьогодні я визнаю, що на мені Дух Господній, то я і визнаю те,
що сьогодні Господь хоче мене послати. Він хоче сьогодні передати слово, яке він має сьогодні для погибаючих людей. Повірте, любі браті і сестри, прийде час, коли ми, наше життя, воно швидко прийде, закінчиться. Але це посланництво, це сьогодні не передано ангелам. Це сьогодні має церква Ісуса Христа. Я хотів, що ми сьогодні це запам'ятали. Сьогодні ми це маємо. Задайте притчу про багату вечерю. Є написано, що опівночі, я хотів би навіть, щоб ми зараз, вже сьогодні брат говорив відносно тої про притчі, я хотів би навіть, щоб ми зараз звернули увагу. Давайте відкриємо Євангеліє Луки. Євангеліє Луки, 14 розділ. Євангеліє Луки, 14 розділ, і ми читаємо 16 вірш, каже так. Євангеліє Луки, 14 розділ, 16 вірш. Він же промовив до нього, один чоловік спорядав у велику вечерю і запросив багатьох. І послав свого раба часу вечері сказати запрошений, ідіть, Боже, все наготовлено. Я хотів би, щоб ми сьогодні почули. І послав свого раба часу вечері. Я впевнений, як ніколи, сьогодні на цілою планетою Земля приходив оцей час, час темноти, приходить іменно цей час вечері. І кожен, хто сьогодні говорить на мені, до Господні, він не може просто сидіти. В нього є одне бажання – це сказати ще тим, хто сьогодні погибає. Все готове. Халілуя! Все готове. Якщо ти хочеш бути спасений, на Голгофі твій гріх прощений. Халілуя! Я пригадую, одного разу прийшла одна жіночка в церкві, вона дуже плакала і казала одне, моя мама все життя мене проклинала. Чи може ті прокляття хтось з мене зняти? Я їй сказав, тільки Ісус. І біля Ісуса все знімається. Все готово. Все готово. Знаєте, що Ісус Христос сказав на Голгофі? Звершилося. Алілуя. Все, що сьогодні церква, вона не повинна сісти, скласти руки, закрити очі і зробити такий вид, що ми нічого не розуміємо, що проїсходить. Темнота проходить, а на небі все готово. І тому то Господь сьогодні каже, як мене було послано, і я вас хочу послати. Коли ми читаємо про наших братів, апостолів, то ми читаємо, давайте ми відкриємо ще одне місце Слова Божого. Це буде Євангелія Матвія. Вибачте, не Євангелія Матвія. Я хотів би, щоб ми зараз на це місце звернули увагу. Це буде Євангелія Марка. Євангелія Марка, 16 розділ і 20 вірш каже так. Євангелія Марка, 16 розділ, навіть 19 і 20 вірш читаємо. Євангелія Марка, 16 розділ, 19 і 20 вірш. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів у Божій правиці. 20 вірш, зверніться увагу. І пішли вони. Вони були послані. Що вони взяли зробили? І пішли вони і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував Слово ознаками, що його супроводили. Амінь. Я пригадую, не раз в Львів, коли я приїжджаю, мені задають питання, брат Володя, а чудеса є? Якщо ти підеш, побачиш чудеса. Ну якщо будеш сидіти, чудес не побачиш. Дивіться, що туди написано. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав і стверджував Слово ознаками, що його супроводжували. Те, що супроводжувало Ісуса, буде сьогодні супроводжувати того, хто на собі відчуває це посланництво від Ісуса Христа. І буде говорити просто про Ісуса Христа. Я посвідком того, як я бачив, ті люди, які 10 років паралізовані були, вони вставали і говорили про великі діла Божі. Повірте, любі браті і сестри, ми сьогодні не раз думаємо, все змінилося, нічого не змінилося. Дух Святий ще на цій планеті Земля. Кров Ісуса Христа по сьогоднішній день омиває від всякого гріха і зціляє. Все, що сьогодні Дух Святий хоче тобі мені сказати, прийми оце слово від Ісуса. Ти є посланий.
Нехай сьогодні ми не займемо таке місце. Вибачте, вибачте, вибачте. Не скажіть сьогодні Ісусу, вибачте, я зайнятий, в мене місця немає. На нас є велике посланництво, яке залишив Ісус Христос. Оце слово, я хотів би сьогодні, щоб воно залишилося в вашому і моєму серці. Нехай сьогодні світ, хто я хочу, хай живе. Але, християни, пам'ятаймо, тебе і мене послав Ісус Христос. Не про себе розказати, а про Нього. Він сказав, згадайте, Він казав до учнів, біжіть в Галілею, я вам саме цінне щось скажу в Галілеї. І там, в Галілеї, Він виголосив це слово, яке актуальне по сьогоднішній день. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Халилуя! Не хворобі, не дьяволу, але Ісусу Христу дана всяка влада. Він є той, перед яким приклониться всяке коліно. І тому то, нехай сьогодні кожен із нас, ми приймемо це слово від Господа, бути сьогодні в посланництві Ісуса Христа. Амінь. Давайте.